На готування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Час новин підсумки на 5-му із оглядом всіх важливих подій цієї п'ятниці, 18 листопада. ЗСУ визволили Херсон та Херсонське правобережжя, але наслідки, які лишив після себе ворог, украй масштабні. Область треба повністю повертати до нормального життя. І нині над цим працюватиме вся вільна Україна. Такий план озвучили на Банковій. Але битва за Херсон має відчутні наслідки не лише для нас, а й для самої Росії. Адже саме після неї вищі чини Кремля усвідомили, ця війна у перспективі остаточно програна. Тож від торгу та депресії тепер Путін проходитиме і стадію прийняття власної поразки. Про нові проблеми російської чмобілізації та про наслідки ударів «Хаймарс», про які так добре можуть розповісти самі ж окупанти. Дивіться хроніку подій 268-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Кремль усвідомив, що програв війну. Як повідомило інтернет-видання «Медуза», посилаючись на власні джерела у колі, наближеному до Путіна, втеча окупантів із Херсону стала вкрай болючою для ворога. І розуміння, що справжню війну Росія вже програла, дедалі виразне для російських карманичів. Так, дамы и господа, мы убегаем, потому что, нас осталось, да не говорит, вот, КамАЗы наши, мы ждем, 8 тысяч идет на нас, мы уходим, немножечко отходим. Утім, частина кремлівської верхівки продовжує вірити, що Захід припинить підтримувати Київ, а політична ситуація в Україні може змінитися аж так, що Зеленський піде у відставку. Про відсутність будь-якого компромісу щодо переговорів із ворогом в інтерв'ю 24-му каналу говорив радник Банкової Михайло Подоляк. Росія не може програти, як вона думає, тому що тоді, якщо Росія програє, в неї починаються незворотні процеси в політичному оточенні Путіна і практично у всій силовій і політичній вертикалі. Вони це розуміють. Тобто, ви розумієте, що ми Росію з вами вже поставили в патову ситуацію. І звідси атаки на енергоструктуру, будь-які, от все, що в них залишилось, там залишки цих ракет, не так багато їх, але вони ще є. Ми ж розуміємо, що це не зробимо. І вони це розуміють. Підсвідомо вони розуміють. Вони розуміють, що все буде йти так, як хоче Україна. А це дуже дратує. Росія покладається лише на два ресурси, резюмує Подоляк. Один із них – військова допомога з Ірану через відсутність власного військово-промислового комплексу. А ще на мобілізоване населення, як чималий ресурс ненавченого, але доступного гарматного м'яса. Але російські чмобіки починають розуміти, що батьківщина кине їх завжди. І вже кидає. Ми 26 числа здесь знаходимося, нам... Офицеры врали на лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит. Оказывается, у нас просто стрелковое подразделение. Мы штурмовики. Мы штурмовики, мы не тероборона. Автоматы не держали 2 недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранат. Сказали, гранат нету нахуй. Не дали даже автобус назад. Мы пешком с полигона пришли сюда. 10 километров. Назад, 10 километров. Оттуда пришли сюда. Как потом с этими офицерами воевать? Они продадут там же у нас на Украине. А тих, кого не продадуть, тих утилізують Збройні сили України. У Генштабі звітують, за минулу добу знищено ще 350 окупантів, 1 російський танк, 4 бойові броньовані машини, 5 артилерійських систем, 1 спецтехніки та 4 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще 5 безпілотників та 6 крилатих ракет. Російське Міністерство нападу постійно звітує, що знищує американські «Хаймарси» десятками, але чомусь досі немає жодного підтвердження. А ось як працює американська далекобійна ракетна артилерія по ворожих позиціях, охоче підтверджують самі ж окупанти. Смотрите, все двери, вот они, все. Как будто я по нему рота солдат с ружей стреляла с картечи. Вон, смотрите, это жопа, Тут просто
восстанавливать. Это вот он, этот американский Хаммерс делает, заряженный шариками стальными. Такого спрячется. Не сховаєшся від українського контрнаступу. В новому звіті британська розвідка зауважила, що після втечі з Херсонського правобережжя військо окупантів готується до нових масштабних проривів лінії фронту силами ЗСУ. Тож зараз росіяни намагаються звести укріплення як біля Криму, так і на Сіверському Дінцю між Донеччиною та Луганщиною. Чи врятує це так звану Другу армію світу? З огляду на техніку, яку вона поспіхом розконсервує, навряд чи. Так, ось такий трофей. Старье, така хуйня, заточки, вся хуйня, шакали. Таке старюче воно все, тут то піздець. Я не знаю, що це за ящик, якісь провода сюди йшли. Ну все воно кончене, він уже аж охом вріз. І вони ним приїхали воювати до нас. Так, ну все, йдемо далі. Ну зато курятника приварили. Деокупована частина Херсонської області спустошена. На Банковій наголосили, що тамтешні жителі потребують усього, адже росіяни не лише вбивали і мінували міста та села, а й вкрали усе, що змогли. Але поки до міста прямують гумвантажі з усіх куточків України, херсонці й надалі налаштовані на перемогу. Так само, як і тоді, коли перебували в тимчасовій окупації. Ходили нас, перевіряли, по домам ходили. Заставляли нас, щоб евакуювалися. Но ми держались, прятались в дачах. И паспорта заставляли делать. Паспорта заставляли. Но ми подержалися, зато ми вільні, нічого немає, води і світа. В Дніпрі є вода, то ми беремо. День за днем Херсон позбавляється від ознак Росії, але робота з демонтажу пропагандистських білбордів для українських рятувальників має свої складнощі. Адже містян, яким потрібен порятунок в обіймах, вистачатиме у будь-який час доби. Велике задоволення від того, що ми прибираємо місто від поганого. Це дуже краще, аж до мурашок по тілу. Відчуваємо гордість за нашу Україну. Олексій Пасак, 5 канал.